Джамбол виграє Агафоно. Збиті льотчики сьогодні приїжджають до Запоріжжя. Кольченко м'яч втрачає цього разу. Отримує 3 секунді в зоні Агафонов, але одразу включається Майк Кефі. Та атака, такий фастбрейк, але перехоплення від Запоріжжя. Талхун, хороший захист від Тихонова. Кольченко теж не став атакувати, виконав скидку, але Ба на веденні, відбирає у нього м'яч Аурім Асмаяускас. Проти Запоріжжя складається. Кольченко. Захист проти нього Мальчевський. От Тернобіля поки що не вдається гостєвій команді розірвати ось цю дистанцію перехоплення. Сізов. Допоміг тут Маяускас. Просто прямісінько в руки Міхеєв. Зараз потрібно захищатися запорізцям на Агафонова. Пішла передача, з якої аж мурати по шкілі. Насправді перехоплення у Запоріжжя. Кефі. Калхуна. Ці хлопці по сезону демонстрували, що можуть. Атака тернопільського клубу. Кольченко не доходить. Куренко, з ним щільно працює Кефі. Прикра втрата, не порозумілись. Цей постріл від снайпера Запоріжжя був невдалим, як кілька дія від Павла Буренко. Буренко, Буренко проти Кефі. Ледь не втрачає м'яч Павло і втрачає таке він морально футболістам з Тернополя. Поки що це допомагає зробити чергову втрату Андрію Агафонову. Атака обережно. Справа на полу у нього немає. Міхеєв тисне на м'яч і виконує це перехоплення. Мальчевський. Знову ця дуель Кольченко проти Міхеєва. Кольченко. І ось зараз Іван Міхеєв відібрав у нього. Хороша передача на Маяускаса і не дивитись на те, що троє. Цим все сказано. Перехоплення у Запоріжжя. Тихонов. Є ж Рустам Рагімов, який може набрати свої дебютні очки. Все робить сам. Яка зростає. Поки що і чергова втрата від Тернополя. Треба буде подивитися зараз статистичну викладку, але те, що відбирає Буренко. Буренко швидко атаку намагається провести для своєї команди. Буренко виконав скидку на Агафонова. Перехопили запоріжці і СІЗО до нього. Помер у нас рахунок. Багато було прикрих втрат від Тернополя. І ось ще одна Майк Кефі. Погляньте, яка склала на швидкість. Пограбував і набирали юбку і просто, як блискавка зараз і Майк, ніхто не... Знову ж таки перехоплення у Запоріжжя. Тихонов! Горив'є Дмитро Тихонов! Кидання запахової для Тернополя. Чільний захід у Запоріжжя і Грицак грабує Колхуна і б'є з гори! Ось так ця пауза. Тернополя. Включається епізод Кефі, але тримає він там і Буренка. Вдалося м'яч перехопити запоріжцям. Кефі розганяє таку свою команду. Пас на Мальчевського. Мальчевський згори!